80-та окрема аеромобільна бригада нині перебуває поза зоною активних бойових дій. А ще не так давно її бійці, зокрема, обороняли Луганський аеропорт. На польові умови хлопці особливо не нарікають, хоча й кажуть, після повернення відпочивати на природі захочуть не скоро. На природу більше їздити не буду. Довго їздити не буду. Хто хоче на природу, тільки не я. Жилищні условия не ахти, но это солдат, мы солдаты, мы должны терпеть. Вот тут наш прот живет. Тут мы вечером просмотр новостей, да, два канала, Т1, 1 плюс 1, видишь, каналов нема. А ще десантники розповідають, що як дійшло до справи, то перемир'я виявилося одностороннім. Але і в таких умовах є час поновити втрачене під час обстрілів. Волонтери допомагають військовим з продуктами, ліками, іншими речами першої необхідності. Привозять індивідуальні передачі. Діти пишуть ці листочки, малюють нам ці. Вони ж все розуміють, що тут іде війна. От раді них ми тут. Якби не волонтери, то тут. Так, якби не волонтери. Наша армія не потрібна геть, якби не волонтери. Молодці, спасибо, респект і уважуха вам, хлопці. Що не боїтесь, їдете. Для бійців львівської бригади дві вантажівки з допомогою зібрали та відправили громади християн Віри Євангельської з Львівщини та Волині. Їхню волонтерську діяльність координує пастор із Оркітнівського району Володимир Бричка. Найбільше бажання, щоб воно потрапило в надіжні руки, скажімо, чи справді до тих, хто потребує цього. Тому ось, як бачите, в таких умовах, де знаходяться наші хлопці, наші військові, ми змогли доставити очередний груз. Десантники подякували волонтерам за допомогу та розповіли про свої потреби. Насамперед, це сучасна військова оптика, приціли, тепловізори, прилади нічного бачення. Руслан Савуляк, інформаційна програма «День».